воїнові, який захищає вітчизну. Максим Малолітко. Ти вже забув, яка буває тиша, міцний, зручний, спокійний сон, дитячий голос, смачна їжа, ти мужньо бережеш кордон. Сьогодні знов вас обстріляли, багато ранених бійців, а там вночі ти бачив маму, все обійнять її хотів. І знову в бій, і знову втрати, так важко без товаришів. Та все чекає сина мати і молить Бога, щоб вцілів.